Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Донецькій та Луганській області відбуваються масштабні дії. Всі чекали настання масштабного наступу. Це і є той самий наступ. Декілька хвилин тому воно вже почалося саме там, подоляк. Итак, колонны пешли. В тот же час Данилов зазначил наступным новую оригиналу выдания «Репортер Азербайджан». Украина имеет собственные ракеты, комплексы и БПЛА, которыми может наносить удары по территории РФ. Главное заявление. Если Запад даст нам дальнобойное оружие, Украина будет его использовать исключительно для возврата временно оккупированных территорий. Бить по территории РФ мы можем и своим оружием. Увірені, що танки поступять раніше наміченого срока. У РФ ціл для захвата Києва. Що касається западних областей, ані попитаються перерезать нам путі поставок оружия. Ми готові к такому сценарію. Також щойно стало відомо, що Росія може спробувати висадити десант на підконтрольних уряду територіях України. Наймовірніше, якщо така спроба буде здійснена, це відбудеться на півночі з території Білорусі або на півдні з моря. Водночас чергова десантна операція стане самогубною для російських окупантів, як стали самогубством попередні спроби висадити десант заявив представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Повідомляє Безріватель. Він наголосив, що загроза спроб висадження російського десанту досі існує, і якщо російське командування зважиться на десантну операцію. Окупанти спробують реалізувати її на півночі або на півдні України. Якщо говоримо про класичну десантну операцію, така загроза теж завжди є або з білоруського напрямку, або морський десант, якщо ми говоримо про Одесу, сказав Юсов. Однак, переконаний він, жодних цілей таке рішення досягти росіянам не допоможе. Російський десант буде миттєво знищений, як вже було не раз. Таке рішення було б самогубством для росіян. Такий десант буде дуже швидко знищено на території України, так само як були колосальні втрати під час початку повномасштабного вторгнення в гостомельському аеропорту. У Київській області, коли українці завдали нищівних втрат загарбникам, наголосив представник ГУР МОУ. Як передають джерела, розглядається також ймовірність того, що з білоруської сторони десант буде кинуто на рівненському напрямку та Волинському. В небі цих областей постійно чергують українські винищувачі, готові завдати превентивного удару по території РБ. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.